Тернополі нагородили кращих гравців футзальної ліги минулого сезону. За словами організаторів, участь у змаганнях взяли понад 60 команд. Якщо колись у футзал, як правило, грали команди з Тернополя, то ми змінили дуже значно географію. Сьогодні у нас 12 районів представлені у футзальній лізі, при тому, що матчі практично всі відбуваються якраз власне в місті Тернополі, в спортзалах міста Тернополь. Чемпіоном Тернопільської вищої футзальної ліги стала команда «Себен Скриня». Переможці зізнаються, боротьба точилася між сильними суперниками. Нам вдалося цьогоріч зібрати досить боєздатний колектив. До самого кінця, можна сказати, до останнього туру, точилася гостра боротьба, але дякуючи нашим гравцям, десь може і фортуні, нам повезло і ми стали чемпіонами. У першій лізі перемогу здобула команда «Айва» із села Іванків Борщівського району. Чемпіонство у другій футзальній лізі цього року вибороли представники муніципалітету. Були дуже запеклі бої, хороші команди, з якими ми боролися. Важко боротися з командами, які є набагато молодшими від нас, оскільки у нас команда вікова, практично все 35+. Але раді тому, що хлопці бігають, збираються і показують хороший результат. А у третій футзальній лізі призером стала команда «Себен-2» з Тернополя. Крім того, у кожній із чотирьох ліг визначили кращих бомбардира, воротаря і гравця. Щоразу чемпіонів футзальних баталій нагороджують спеціальними медалями. Ми завжди стараємось, щоб нагороди були унікальні, особливо наші медалі. Вони завжди на кожен із турнірів наших вони унікальні. Для того, щоб цей спогад і згадка залишилася в усіх учасників цього процесу. І вони колись через років 20-30, побачивши цю медаль, могли отримати ті самі емоції, які вони отримували тоді на полі.